Віктор Медведчук обурений тим фактом, що його представникам не дали можливості провести форум у Миколаєві 26 жовтня. Заява лідера руху з претензійною назвою «Український вибір. Право народу» з'явилась цього четверга, на 8-й день після спроби той форум провести. Спочатку Катерина Лисюк нагадає нам про події, що відбулись півтора тижні тому, а я додам. Конференція «Південний форум» з питань децентралізації, за словами організаторів, мала відбутися в конференц-залі бізнес-центру «Олександрівський». Та за день до заходу, невідомо чому, їм відмовили в оренді. Тому було вирішено перенести проведення заходу у сесійну залу обласної ради. Під'їхав і Василь Німченко, нардеп від опозиційного блоку. Через щільне кільце правоохоронців активісти не могли потрапити до будівлі. Організатори, в свою чергу, забарикадувавшись в приміщенні їдальні, спілкувалися тільки з керівниками громадських організацій та пресою. Я еще раз повторяю, українського вибору здесь не будет, ні форума, ні ликбеза, никаких пресс-конференций не будет. Хотите это обсудить, идите в кафешку без журналистов. Там спокойно сидите. Без журналистов, без пресс-конференций. Хотите где-то забивайтесь, где-то в подвале обсуждайте, но публично этих обсуждений это украинского выбора не будет. Точка. Організатори виправдовувались, начебто темою форуму є децентралізація в Україні. І жодного відношення до Віктора Медведчука, скандального кума російського президента, в них просто немає. Але роздруковані статті з офіційного сайту демонстрували протилежне. Це не централізація, а федералізація. Тобто, розумієте, ви риторику повертаєте 2014 року, коли був після Майдану. Тобто, ті люди, які стояли на антимайдані, вони це і пропагандували. І зараз ви хочете це ж обсуждати. Я к Медведчуку отношусь нормально. О, ну все, тогда да, побачили. Езжайте, откуда вы приехали. О чем вопрос? Мы всем относимся нормально. Езжайте, куда вы приехали. Всем нормально. Кто понимает и сопереживает за вас. Вот скажите, что надо делать, подскажите. Дискусія в заблокованій правоохоронцями їдальні тривала майже годину. Та коли організатори вирішили покинути приміщення, ті ж поліцейські спецпризначенці не випустили їх через центральний вхід. Тому довелося бідним людям продиратися чорним ходом. Під свисти, крики та у супроводі активістів, преси і поліції вони покинули територію. Давай, товариш, до свидання! Прощай навсегда! Вічна пам'ять! Після від'їзду організаторів у активістів мало не сталася сутичка з правоохоронцями. Та все владнали мирним шляхом. Юрій Мороз, начальник головного управління національної поліції в Миколаївській області, прокоментував закиди активістів про те, що поліція захищає сепаратистів. Поліція, я ще раз повторюсь, виконала задачу по забезпеченню громадського порядку. Форум, як ви самі бачите, не провівся. І ніяких там порушень громадського порядку не було допущено. Да, були словесні перепалки, але це робочі моменти. Затримань ніяких не було, порушень не було. До активістів, що залишились чатувати під стінами, вийшов очільник області Олексій Савченко. На запитання, як було допущено проведення подібного заходу в держустанові, пояснив, що будівля знаходиться на балансі обласної ради. Сьогодні зранку голова її Вікторія Москаленко на запит про проведення форуму тут відмовила. Я, як голова Миколаївської ОДА, запевняю, що не для цього ми виходили на Майдан, що не для цього ми брали зброю в руки. І ніколи жодного випадку сепаратизму в Миколаївській області не буде. Крапка. Я на вашому боці. Я на своєму пузі пройшов все. Дякую вам. Позиція голови Миколаївської облдержадміністрації також обурила Віктора Медведчука. Це, на думку путінського кума, цитую мовою оригіналу, єдиною, до речі, мовою офіційного сайту «Українського вибора», отже, позиція глави ОГА Савченка – хрестоматійний примір узколобості і непрофесіоналізма. Он ретранслірує тезіси партії війни раді лічного піара. Кінець цитати. Там ще багато літер, мабуть, зачепили заживе. І в Росії на традиційному Валдайському форумі, що відбувся днями чомусь в Сочі, Медведчук із сумом констатував, що зрив заходу в Миколаєві – свідчення загальних нездорових тенденцій в українському суспільстві. Справді, де ще аналізувати стан здоров'я нашого соціуму, як не на форумі вірних путінців? На наш взгляд, Україна движеться, так, к сожалению, большому сожалению, твердым путем
к социально-экономическому краху. И мы не можем сегодня признавать безальтернативность евроинтеграции, потому что зона свободной торговли с ЕС и соглашение об ассоциации, они и ведут к этому краху, к деиндустриализации, к краху социально-экономическому. Сегодня договор о зоне свободной торговли ведет к падению производства, росту цен, росту количества безработных и всему остальному. Ясна річ, окупація Криму та російська агресія на Сході жодним чином на економіку нашої країни не вплинули. До речі, близькі стосунки Віктора Медведчука з Володимиром Путіним дають нам можливість простежити цікаві історії поведінки цих двох фігурантів. Наприклад, в липні 2013-го президент Росії бере активну участь в святкуванні 1025-річчя Хрещення Русі, а ще у форумі, влаштованому кумом. І тоді дивна річ. Путін всіляко підкреслює надзвичайну роль в розвитку Російської імперії, України, українців, в тому числі тих, хто жили і працювали на землі, котрі через 11 місяців після даного виступу ця ж особа назве Новоросією, незрозуміло навіщо переданою більшовиками Україні. Уроженці Києва і Львова, починаючи з 18 века, зробились хазяєвами положення на научному, літературному, церковному поприщі Росії. После воссоединения с Россией в 17-18 веке Украина развивается очень бурными темпами. Я напомню об этом. Она стала главной житницей России. В конце 19 века Донецкий бассейн превратился в один из главных горнодобывающих и металлургических центров России. А Одесса стала одним из главных морских портов Российской империи. Звучить майже як підлабузництво. Чи не тому, що саме в цей період розглядалось рішення щодо підписання угоди про асоціацію України з ЄС? Згадаємо ще більш давню історію. Це 2004 рік. І якщо не вірити конспірологічним теоріям про двійників, той самий президент Путін. Мені подобається український язик. Мені дуже подобається. Я немного з нього знаю, що в студенчі роки пытався читати Кобзаря. Но единственное, что я запомнил, и то потому, что это, видимо, очень соответствовало тогда моему настроению. Четверостишие такое: «И де, не де, и ничи де, и голову схопивши в руки, де увидишься». Чему не де? Апостол правды и науки. Я помню, прочитал и думаю, вот как кстати. Я думал, что я такой балбес, значит, ничего мне в голову не идет. Оказывается, и великие люди, которых мы все любим, помним, уважаем и ценим, и у них тоже были такие же чувства и переживания. Ну просто сюсі-пусі, який люб'язний. Щоправда, це було 27 жовтня 2004 року, за три дні перед виборами президента України, з перемогою в яких Путін двічі завчасно вітав Януковича. А Медведчук тоді був, до речі, главою адміністрації президента України Леоніда Кучми. От я й думаю, може, нехай ці персонажі краще обурюються і лаються, бо коли вони посміхаються та підлещуються, чекай біди.